хто і так нам прийшов? А? Хто заглядує? Мурка чи Астра? Ну-ка, йди, я розпознаю тебе. Ага, ви тут обі. Мармулеточки. Привітулі, мої кіцюнечки-кіцюни. Нове утречко весеннє. Подсніжнички, вон полянка в нас. Бачите, вже розцвіли повністю. А з цієї сторони от у мене садові подсніжники, я вам показувала вже, і крокуси зацвіли. Там ми вже почистили все. Рози порозкривали, я вам теж про це розказувала, що вже познімали листя. Обрізати поки я не обрізала, ну ще руки не дійшли. Оце ось, де вже тюльпани, ви бачите ряд? Чи не бачите, де я показую, бо не відсвічує екран, я не бачу. Коротше, ряд виліз уже, от це зелененьке, отам от під виноградом, це мак буде красний, і тут же і тюльпани. Зямуха там ділає свій фірменний омлет з пригарочками. О, подсніжнички які. Боже, яке чудо. Чудо природи. Чудо природи. Крокуси. Тюльпанчики теж повилазили. В общем, все. Там он нарцисики повилазили ряд. Тут їх лучше видно поближе. От вони вилізли нарциси прямо у ірісах. Це іріси у мене тут. Чого вони так? Надо буде, хай оцвітуть, тоді пересажу в друге місце їх. Що там зямушка робить? О! Я, кстати, ви знаєте, що я в одній ночнушці оце хожу, скільки тут? 13-15 градусів на вулиці. Це ж закрив двері, щоб жаре сало. Знаєте, щоб запах такий не йшов по хаті. Жареного сала. Ну-ка, ну-ка, що в нас тут зимушик ділає? Боже мой. Замочка, що ви ділаєте? Сало жарю. А потім, що ви будете ділати? Так іди, що получиться? Так іди, не мішай, хотів сказати, да? Ні. А ну-ка, скажи нам здравствіє своє. Всім привіт, папі, здрасте. Ладно, не буду мішати, не буду. Тікаю. Зараз подивимося, як він, як у нього цей процес проходить. Молочко ти не забув додати? Ні. Молодець. Все. Ладно, не буду мішати. А тут тим временем починають сходитися остальные діятелі искусств. Гуляються. Жук. То у них там сейчас, я так понимаю, там вон за столом, там у нас м'які стулья два стоять. То вони там тусуються постоянно. Я дивлюсь, хтось там сидить. То не Чіта там сидить. Чіта! Читуля, приблизити не можу, бо телефон на стабілізації, блін, оце зараза так неудобно, коли включаєш стабілізацію кадра, щоб, знаєте, щоб вам отак от зображення не пригало, то не можна приближати ближче об'єкти. Що за фігня? Не понімаю. Пошла, пошла. А там десь горлиця сидить. Чуєте? Ну, птички, звісно, різні співають. З самого срання. Зараз ось через місяцьок будуть соловіні трелі. О,
май, то вообще таке умиротворення, коли солові починають співати. Це просто що-то з чим-то. Я колись оставляла телефон, записувала спеціально для вас, показати вам, як солові співають в Чорнобилі. У мене є відео про це. Я вам сюди прикріплю значок, з правої сторони в углу буде і така от і українська з крапочкою. Це значить, що можна буде перейти подивитися його. А тут маргариточка зацвіла вже. Нічого собі. А це що це валяється? Якась трава. Маргаритка зацвіла. От. А нарцисик уже викинув, вон дивіться, бубочку набубнявів. І тут уже вон нарцисики набубнявіли будуть цвісти. О, і тут оно де вже. Ой, мої ж ви ляпопульки. Ляпопусіцьки мої. Оце ж маргариточки повилазили. Ось вони. А в мене вони посажені були отак от вдоль камня оцього. Ну я дивлюся, щось там маловастінько. Маловастінько абсолютно. Тут вон теж вже, дивіться, зараз буде цвісти маргаритка. Ось вони, бачите, от, оце все маргаритки. Я отуди повикопую їх. Ось о, маргаритка. Оце ж, оце все вони. О, так що не треба буде і просити. Отут повикопую, гляньте, вже навіть цвісти хоче. Да попересаджую сюди їх. А то що-то вони не туди, де треба ростуть, а там пропали, де треба. Так, ладно, йдемте, а то я роздіта. Я взагалі просто... Це капець. Ой, це капець трендець-трендецький. Треба стати під печку. Хорошо, що печка є. Вона, знаєте, так подостила уже к утру, не сильно гаряча, така приятно-приятно тепленька. Так що зараз спинку погрію. Головне, щоб ноги були в теплі. Ноги в мене в теплі були. А от за спину трошки взяло. Нічого, нічого, зараз прогрію, вигріюсь. На мені жира, як на тюлені. А вони ж сплять на льду прямо у тюлені. Так і я, нічого страшного. От. Короче говоря, що я хотіла сказати, що... Зараз позавтрикаємо, я вже одінусь нормально, по-чоловічески. І ми з Зямухою підемо. О, треба отут погріти, бо тут у мене якось оте місце так підмерзло. І у мене сьогодні задумка за домом. Там у нас нагреблено той раз, коли ми вбирали, там виламували, я вам розказувала, під забором повиривали сухостой різний, все таке. От. І там кучі остались, їх треба вивезти. Плюс. Ну, от не знаю, я от вам сказала там раніше, що рози ще не обрізала, може ще й рано їх обрізати. Ні, навірно, поки не буду обрізати. Навірно, поки не буду. Поки хай стоять так. Трошечки треба їх підрізати, привести в порядок. Ну, то вже ладно. Навірно, правда, ще рановато. Хоча, ладно, рішу на місці, що я тут стою розсусолюю, як говориться. Клас, печка тепла. Все тоді. Ми пішли завтракати. Цілую, люблю ваш Целіон. Все буде добре, я точно знаю.